похмар завжди нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, віки віків. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зняйся і сили немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, на нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. З духами спочили праведники, чоловіко любче, Господи Твої, Господи, не всі святі Твої спочивають, упокої душі раві Твої, бо Ти єдиний чоловіко любить. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закони, самі душі рабі Твої упокой, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна діво, що Богоси мене породила, молиться за спасіння душі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.